Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Казахстан може почати надавати військову допомогу Україні. Казахстан може підключитися до надання військової допомоги Україні, повідомляють ЗМІ з посиланням на джерела, знайомі ситуацію. За словами співрозмовника, переговори щодо закупівлі військової продукції в Казахстані розпочала українська компанія «Укрспецекспорт». Україні можуть передати російські комплектуючі до парашутно-гальмівних систем для літаків Су-24 та Міг-29. А в поставках можуть бути зареєстровані в Астані 3 компанії. Цитуємо, можливо, казахське керівництво має приховані карти у грі в політику багатовекторності для збереження рівно віддаленої позиції щодо ситуації навколо України в діалозі як із західними, так і з головним гарантом безпеки Казахстану Росією, припустив співрозмовник. Він додав, що такі постачання можуть дискредитувати союзницькі відносини та підкосити економічну співпрацю між Москвою та Астаною. Зі свого боку, Міністерство оборони Казахстану спростувало факт переговорів з Укрспецекспортом про закупівлю військової продукції для Києва. Раніше, нагадаю, Казахстан не надавав військової допомоги Україні. Києву передавалися лише лікарські засоби, продукти харчування та інша гуманітарна допомога. Ну і ще скажу, чому, власне, так активно збивається авіація російська в Україні і яка з цього користь. Україна косить російські літаки, аби розмістити свої F-16. Про це сказали в ВПС, військово-повітряних силах Естонії. Українські військові нещодавно збили або вивели з ладу низку російських літаків. Завдяки цьому Київ може створити умови для розміщення нових винищувачів F-16, які Україна незабаром отримає від Заходу. Про це заявив начальник штабу військово-повітряних сил Естонії полковник Яник Лехісте. За його словами, ситуація на лінії фронту стала активнішою і ініціатива швидше перебуває в руках російських військ. При цьому, зазначив військовий, Росія дещо змінила свою тактику, використовуючи для просування вогневу підтримку з повітря. Цитуємо. Вони виявили, що при вогневій підтримці з повітря за допомогою літаків можна багаторазово збільшити бажаний ефект, оскільки штурмовики, підносячи або скидаючи бомби масою близько півтони, можуть завдати великої шкоди лінії оборони, пояснив Лехісте. Він зазначив, що Росія ризикує своїми літаками, підлітаючи ближче до лінії бойового зіткнення. Цитуємо далі представника. У результаті українці за лютий змогли збити близько 13 літаків, уточнив він. За оцінкою начальника штабу військово-повітряних сил Естонії, для збивання російських літаків Україна використовує системи ППО як великої, так і середньої дальності, особливо системи Петріот, дальність дії яких становить 150 кілометрів. Виводячи з експлуатації російські літаки, Україна може підготуватися до розгортання власних нових літаків, сказав Лехісте. Звичайно, можна подивитися на це з тієї точки зору, що вони створюють умови для розміщення своїх нових літаків. Можливо, вони також створюють умови для того, аби у певний момент часу і в повному географічному районі можна було домогтися переваги в повітрі. Полковник додав, що Україна може отримати винищувачі F-16 від Заходу ранньою весною або влітку. При цьому він наголосив, що для розміщення винищувачів F-16 немає необхідності вносити суттєві зміни в інфраструктуру України. Ну, такі от новини про нашу майбутню авіацію, яка, я впевнений, буде значно інакше вже тоді виглядати на фоні російських атак. І росіяни будуть значно краще думати, де і як вони використовують свою авіацію. Хоча підсумки лютого місяця демонструють, що вони готові нехтувати, готові жертвувати своїми сушками. Будь ласка.